14 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Терпець урвався. Мешканці вулиці Колонтаєвської у вівторок ввечері перекрили дорогу. Вони півтори доби залишались без світла, оскільки дерево пошкодило електромережу. Але відновлювати постачання енергетики їм не квапились. На знак протесту люди заблокували рух автівок та трамваїв. І лише після цього електропостачання нарешті відновили. Капель там оторвался провод. И они вместо того, чтобы его прийти отрезать или как, они просто вырубили всю улицу. И у всех нету света. Труханов, да, на тот самый, на Ризовской там тополь упал. Он там побежал, потому что там стенка разрушилась, нарисовался. И что дальше? Он пообещал, что сделает. К 3 часам. К 3 часам ничего не сделали. Потом пообещали к 4 часам. Потом к 6 часам. Вот результат. Люди уже не выдержали. Вот вышли. І тільки після цього приїхала ваїка. Ну, на самом деле, ну що, це іздевательство просто над людьми. Появу світла протестувальники вітали оплесками. З аналогічною проблемою вночі протестували і мешканці вулиці Отамана Головатого. В Одесі має запрацювати лабораторія для відбору води, яка обслуговуватиме весь південний регіон України. Там досліджуватимуть вміст у воді небезпечних речовин відповідно до стандартів ЄС. Ці гроші вже виділені, і в цьому році будуть проведені відповідні ремонти, буде закуплено обладнання, і тому я маю надію, що з наступного року вона запрацює. Да, бо там є ще питання наладки. Цього ж року Державне водне агентство також обіцяє відновити деякі гідротехнічні споруди. Розроблений інвестпроект, маємо надію, що держава його підтримує, але в рамках своїх грошей в цьому році плануємо відновити Ріпіду, це шлюз-регулятор для того, щоб забезпечувати так само Дунайською водою, тому що там ці шлюзи знаходяться не дуже в задовільному стані. Крім того, цього року мають завершити будівництво водогону до Болграда. Українські лікарні не закриватимуть. Так само не відбуватиметься скорочення медичних працівників. Все це міфи, на яких спекулюють окремі представники політичних сил напередодні місцевих виборів, стверджують у Державній службі здоров'я. Чи закриваються лікарні? Ні, вони не закриваються. І друга теза, чи будуть вони змінюватись? Так, вони будуть змінюватись. Тому що вони будуть змінюватись відповідно до того, чи можуть вони надати якісну медичну послугу пацієнту, чи не можуть надати якісну послугу пацієнту. Зміни в лікарнях пояснюються впровадженням медичної реформи вторинної ланки, яка передбачає укладання контрактів між лікарнями та Національною службою здоров'я. Станом на сьогодні до НЗСУ подали заяви понад 1500 медичних закладів. Лікарні зараз подаються до нас на контракти. Вони можуть подаватися, у нас 26 видів цих пакетів медичних послуг, вони можуть подаватися на будь-яку кількість з них, відповідно до того, чи відповідають вони вимогам, чи не відповідають вимогам. Посадовець також зазначила, рішення про реорганізацію чи реструктуризацію медичних закладів ухвалює місцева влада. І додамо, після реформи вторинної ланки рівень зарплат лікарів буде встановлювати головний лікар. Обмежень у вигляді тарифної сітки не буде. Міжнародна освітня програма «Юнівер.ЮЮ» за участі Румунії, Молдови та України запускається в Одесі. Українські студенти матимуть змогу отримати подвійний диплом з Одеського національного політехнічного та Сучавського університету «Штефан Челмаре». В рамках проєкту буде створено Центр україно-румунського співробітництва, навчальні курси з економіки та транскордонної співпраці і літні та зимні школи. Також українці зможуть їздити на навчання за обміном до Румунії та Молдови. Спільна операційна програма «Румунія-Україна 2014-2020» адресована на повіти та області, що розташована на кордоні між Румунією та Україною. Ну і загальна мета – це розвиток процвітання та добросусідства, що здійснюється завдяки діям та співпраці прикордонних регіонів на користь сусідських держав-партнерів та держав Євросоюзу.
8 березня за кермом щонайменше півсотні представниць прекрасної статі цього року святкуватимуть Міжнародний жіночий день як учасниці авторалі «Одеса-мама». Хтось з них буде у ролі водія, а хтось направлятиме машину по місту як штурман. Штурманське ралі, проще поясніть, це квест, коли вам дається просте завдання з підказками, штурман говорить ці підказки, читає їх з легенди, і ви продвигаєтесь по місту, не нарушає ПДД. По ходу діла доїжджаєте до контрольних пунктів, де граєте в різні ігри, виконуєте різні завдання, за що вам начисляються бали. Сама автоспортивна составляюча, о которой всі почему-то думають, що це будуть якісь бешеные движения по городу, ні. Самое интересное здесь обстановка. Именно мероприятие очень яркое, позитивное. И вот для всех девушек это действительно праздник, особенно так как это 8 марта. Долучитись до ралі може кожна жінка. Для цього потрібно зареєструватися на сайті Кубок Лиманів. Заявки на участь приймають до 1 березня. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16 годині.